У п'ятницю мешканці будинків по вулиці Спартаківській та Коцюбинського стали свідками приємної події. О 17:20 тут відкрився модульний газорозподільчий пункт. Церемонію перерізання червоної стрічки виконав міський голова Василь Мазур. Пункт будували 2 місяці. За словами начальника відділу житлово-комунального господарства та надзвичайних ситуацій Сергія Тютєрєва, в ході будівництва вдалося зекономити близько 130 тисяч гривень бюджетних коштів. Цього вдалося досягти, не зводячи капітальної будівлі. Мешканці прилеглих будинків залишились задоволеними. Окрім нормального тиску газу, у них вже не буде смітників під вікнами. Подальша мета, за словами міського голови, будівництво таких газорозподільчих пунктів в районі Загребелля та рафінадного заводу. Тим самим проблема газопостачання Бердичева буде вирішена.